Прізвища замовників та виконавців підкупу кандидата в президенти Юрія Тимошенка, а також листування, в якому обговорювалися подробиці злочину, оприлюднили в ГПУ. Юрій Луценко повідомив, 5 мільйонів гривень за вибуття з президентських перегонів Юрієві Тимошенку принесли Тарас Костанчук, голова партії захисників України, а також колишній боєць батальйону «Донбас» Олександр Іщенко. А замовив цю, скажімо так, спецоперацію навколо тески однієї з рейтингових кандидатів, стверджують в ГПУ народний депутат від «Батьківщини» Валерій Дубіль. Про кримінальний злочин із флером політичних скандалів та кінематографічних асоціацій в сюжеті Лесі Головатої. 5 мільйонів гривень – удвічі більше, аніж застава, яку заплатив Юрій Тимошенко, щоб зареєструватися на президентських виборах, у середу кандидатові принесли за те, щоб він із них вибув. Юрій Володимирович грошей не взяв і зловмисників спецслужбам здав. Затримання двох громадян – Костанчука Тараса Дмитровича та Іщенка Олександра Анатолійовича, які за попередньою змовою здійснювали перешкоджання діяльності суб'єкту виборчого процесу. Прізвище третього фігуранта злочину в ГПУ теж встановили, але ще не оприлюднили. Юрій Луценко показує скріни переписки Романа Р. із помічником кандидата, де шантажем та підкупом схиляють Юрія Тимошенка знятися. Пропонують закриття кримінальних справ, членство в партії захисників України, головою якої нині є Тарас Костанчук, а також фінансування 10 мільйонів на рік. Якщо ж ні, то... Для народу Юра запроданець, що працює на Порохо, продав своє призв'я ще за якісь гроші. Друге, абсолютне забуття після виборів нікому не буде більше цікаве, таких не люблять. Третє, кримінальні переслідування від МВС по членам комісії, що будуть займатися крадіжкою бюлетнів за фінансування, за все, що придумають. Оцей придурок Тимошенко Юр, який вмовляв мене допомогти йому зіскочити з теми бути технічним кандидатом. Не добираючи слів на адресу Юрія Тимошенка, Тарас Костанчук в оприлюдненому відео у Фейсбуці розповідає іншу версію того, що сталося. За його словами, він не корумпував, а навпаки рятував Юрія Тимошенка. Треба віддати гроші тим людям, які внесли за нього задаток 2,5 мільйона. Попросив у мене ці гроші. Сказав, що його він точно його вб'ють, якщо він не дасть. Ось попросив ще грошей на розвиток партії. Зголосився вступити після цього до мене в партію, бути нашим обличчям. Слідство ж певне, Костанчук лише виконавець злочину. А замовником підкупу був народний депутат від партії «Батьківщина» Валерій Дубіль. Юрій Луценко знову демонструє скріни з листування підозрюваних, де з номера телефону, який належить Дубілю, зазначають дату, до якої необхідно вилучити теску лідерки «Батьківщини» з виборчих бюлетенів. Пишеться: «Буду з Ю 2 часа в машині. Напиши, пожалуйста, или перезвони». Окей. «Тарас, завтра вообще последний день. Напиши пару слов». Відповідь: «Послезавтра». «Валерий, не нервничай. Будет, как будет». 7-го віддають бюлетень в печать, просто інформують. Брудною провокацією влади проти себе називає Юлія Тимошенко вже саму участь її тески у виборах. Ще до прес-конференції генпрокурора каже, її соратники тут ні до чого. А сам начебто факт підкупу – імітація. Нагадує одну відому американську кінокомедію, в якій приймають участь Порошенка і Луценка. Називається ця кінокомедія «Тупий і ще тупіше». І мені дуже прикро, що вони на цьому розігрують, по суті, якийсь серіал. Генпрокурор у боргу не залишився. Я також знаю прекрасний фільм. «Скинь маму з поїзда», в якій одна старенька жінка приїхала в гості до свого сина ганстера і допомагає йому чистити револьвери, вбивати свої жертви. З 8 березня, Юлія Володимирівна. Генпрокурор пообіцяв, звернеться до Верховної Ради з проханням позбавити недоторканності Валерія Дубіля. Хоча не вірить, що напередодні виборів його подання задовільнять. Леся Головата, Василь Дмитрієв, 5 канал.